Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Здоров'я, ви продовжуєте дивитися 24 канал. З вами Владислав Новіков. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тож давайте будемо говорити про поточні геополітичні події, які достатньо швидко змінюються і набирають таких цікавих художніх обертів, коли одна високопоставлена особа говорить щось одне, інша відповідає, і вже це таке, так би мовити, перетворюється на певний серіал. Але на відміну від серіала, вся ця історія вона впливає на наше з вами життя. Тож потрібно розуміти, хто і що говорить, і як саме на це реагувати, і де в цих, так би мовити, перемовинах таїться справжня істина. Будемо розбиратися. Потроху і долучаємо політолога Тарас Загородній. Буде з нами на зв'язку через декілька секунд, і ми поговоримо про поточну ситуацію. Пане Тарасе, бачу вас, бажаю здоров'я. Так, доброго дня. Є така новина. Папа Римський Франциск готовий приїхати до Києва з робочим візитом, однак за умови візиту і до Москви. Посол України при Святому Престолі Андрій Юраш. При цьому він уточнив, що цілком ймовірно, такий візит все одно буде нереалістичним, оскільки немає зацікавленості з боку Росії. Тож, хотілося б оцінити, точніше, почути вашу оцінку всьому тому, що ми побачили в останні дні пов'язане з Папою Римським, з його заявами, з відповіддю нашого президента. Ну і от станом на сьогодні от така цікава заключна поки що новина. Ну, позитив того, що заяв Папа Римського в тому, що у Путіна щось не клеїться. Тому кидається, знаєте, в топку вже такі постаті, як Папа Римський, який змушений з різних причин це говорити. Можливо, є внутрішні переконання, я впевнений, що там є, тому що у нього такі лівацькі направлення, чи то депозит в Банку Ватикану російський та багато чого іншого. А так він піддається критиці, в дійсності його позиція. А що значить візит до Києва і до Москви? Я щось не зрозумів, а в чому різниця? Про що йдеться? Тобто є країна-агресор, яка вбиває українців, створює геноцид. Ти що хочеш Москві почути? І що ти хочеш їм розказати? Що благословити, щоб вони краще вбивали українців? Чи щось незрозуміла позиція Папа Римського? Ну, це ще раз говорить, що оскільки Святий Престол почали так кидати в ту топку, значить Путін щось поспішає. І щось не так все клеїться, як він хоче, для того, щоб змусити західні еліти скоротити допомогу Україні. Паралельно з цим ми бачимо, що відбувається історія, так би мовити, де в нас не клеїться зі Сполученими Штатами, точніше, з їхньою допомогою. Але хочу я цю тематику почати з цієї новини. Орбан сказав про Трампа. Він має дуже чітке бачення, з яким важко не погодитися. Він каже так, по-перше, в українсько-російській війні він не дасть жодній копійки, тому війна закінчиться, бо очевидно, що Україна не може стояти вона на власних ногах. Якщо американці не дадуть грошей і зброю разом з європейцями, то війна закінчиться. А якщо американці не дадуть грошей, то європейці самі по собі не здатні фінансувати цю війну, і тоді війна теж закінчиться. Орбан додав, що йдеться про те, що Америка не хоче фінансувати безпеку Європи. От хотілося б розібратися в цих питаннях, бо, як на мене, є певна така предвиборча маніпуляція, бо ну, ті ж снаряди, наприклад, які замовляє Сполучені Штати, виділяє нам цю допомогу, йде замовлення, снаряди розробляються, вони ж будуть готові, наприклад, після того, наприклад, як Трамп прийде, і що він скаже, що ми ці снаряди тепер не будемо відправляти. Ну, така, знаєте, історія. Все ж це пов'язано з ВПК самого ж США, де вони казали, що розвиток їхнього ВПК через такий спосіб, коли вони нам, типу, надають допомогу, а тим самим розвивають власне ВПК, це їх безпека. Ну, знаєте, от така історія, неоднозначна. Ну, дивіться, я слухав ці мисливські байки Орбана. Знаєте, мені це нагадало старий одеський анекдот. Це коли зустрічаються два одесити, один одного говорить: знаєте, ваш Каруза – це ніхто, і він співати не вміє. А звідки ви знаєте? Ви чули Каруза? Ні, я чув, як мені наспівував Рабінович, так? Так і тут. Ну, дивіться, ми не знаємо, що говорив Трамп, це раз. І я думаю, що Орбан такими мисливськими байками собі, знаєте, сильно псує стосунки з Трампом, тому що
упевнений, що Трамп йому точно не давав ніяких повноважень від його імені щось озвучувати. Це раз. І я думаю, що може прилетіти Макрону, точніше, не Макрону, Орбану. Чому? Тому що Трамп же за своїм типом, це ж, знаєте, ну, з авторитарними замашками. Але авторитарні замашки передбачають, що він головний. І всі бігають навколо нього та заглядають йому до рота. Він, звичайно, на словах може говорити, що він, йому подобається Орбан, ну, там, з причин більше передвиборчих. Але, ну, точно він не давав йому ніяких повноважень за нього розписуватись. Це раз. Друге, те, що розповідає цю байку пан Орбан, воно протирічить інтересам Сполучених Штатів Америки, а Трамп, як би до нього не ставились, є все ж таки виразником інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, суто теоретично, якщо вони скажуть, давайте не будемо давати зброю і все інше, ну, Європа буде сама йти в більше незалежне плавання щодо безпеки, буде будувати власні оборонні компанії. А наслідок який? Менше будуть купувати американської зброї, більше експортувати будуть. А хто від цього програє? Звичайно, що ВПК, лобістом якого є Трамп. І тому, знаєте, треба завжди менше слухати, а розуміти, на яких принципах діє і Трамп, і Байден. А принцип один – менше платити, більше отримувати, так? І ми повинні розуміти, що залежність від того, давати будуть чи не даватимуть нам зброю, залежить тільки від України. Чому? Чим більше Україна буде власне мати власного озброєння, чим частіше буде бити по території Російської Федерації, тим більше нам будуть допомагати, тому що побудовано так Захід побудований. Країни-мисливці, в них інвестують гроші, бо вони перспективні. Країни-жертви, для них гарні слова, плескання по плечу, але за великим рахунком на такі країни, в принципі, плювати всім. От Україна після широкомасштабного вторгнення повела себе як країна-мисливець. І всі почали допомагати без будь-яких паперів, без будь-яких зобов'язань і так далі. Тому для того, щоб в логіці Трампа це теж. От є сильні, які можуть вирішити проблеми. Ну, наприклад, чим більше СБУшних дронів буде влітати в НПЗ Росії та в металургійні підприємства та в порти, тим більше буде це подобатись Трампу, тому що республіканська партія – це партія реального сектору економіки. Менше конкурентів на зовнішньому ринку, більше закачка ВПК і так далі. Треба думати інтересами, а не гаслами, знаєте, слухати, що той говорить, той Орбан, незрозуміло який і так далі. Коли ми будемо так мислити конкретно раціональною логікою, тоді хто буде в Вашингтоні – не буде нас обходити, нам завжди будуть допомагати. Бо країни-мисливці, вони перспективні. Тому наше завдання, як я завжди повторюю і буду повторювати, національна ідея України повинна бути власне ВПК. Ми навколо цього повинні сконцентруватися. Змушувати уряд кредитувати ВПК, бо їх зараз не дають кредити навіть по програмі 5-7-9, яке з бюджету йде. Змусити, щоб страхувалися ризики на підприємства, які зараз будуються. Бо зараз, якщо туди ракета прилітає, то їм не сплачують страховку наш уряд. А от агробаронам для того, щоб вони вивезли зерно з Одеси, суда у нас, виявляється, страхують, так? Я вже мовчу, що уряд не забезпечує. Секретність ВПК у нас ледь на відкритому доступі. Можна побачити, деякі підприємства знаходяться. Я вже мовчу про те, що не засекретили в тому числі митні дані, звідки привозиться зброя і так далі. Чим швидше ми вирішимо ці проблеми, тим менше ми будемо звертати на цю увагу. Тому що, знаєте, Трамп же, ми повинні розуміти, хто такий Трамп. Трамп же така людина з такими, як я сказав, авторитарними замашками, коли він говорить, що ну ось, якщо там з Путіним там щось домовилось і так далі. А він же не говорить, що буде, якщо Путін йому відмовить. А там можуть бути дуже різні ситуації. Наприклад, можна запитати, точніше, неможливо запитати
вагнерівців, яких довбанув Трамп, наприклад, в Сирії, або генерала Сулеймані, якого теж дав наказ Трамп знищити, коли був президентом, і так далі. Тому наше завдання – поставити і Трампа, і Путіна в таке становище, щоб Путін відмовив Трампу, якщо навіть він щось попросить. Тоді ситуація може розвернутися на 180 градусів і піде по зовсім іншому сценарію, яке дуже не сподобається Москві. У мене з колегою була суперечка з приводу допомоги Сполучених Штатів. І є така думка, є ці заяви, там, що Трамп нібито не буде давати грошей і так далі, тому подібне, і тому Європа почала так розкачуватися, і заяви ми ці чуємо про натівські війська в Україні, почали щось ворушитися, так би мовити. А взагалі-то Сполучені Штати зможуть відмовитися від тої зовнішньої геополітики, яку вони будували? Тоді ж постає питання, навіщо взагалі починали, навіщо взагалі гроші давали, куди це все йде? На вашу думку, все ж таки вони можуть просто взяти і відмовитися, чи ні? Я думаю, що військова допомога Україні в тій чи іншій мірі буде надана. Так? Щодо фінансової допомоги є питання. От по фінансовій допомозі, я думаю, що це буде скорочено. А по військовій допомозі, все ж таки, там ще ж залишилось 4,5 мільярда, які Байден може виділити Україні. Воно ще є. Можливо, ленд-ліз запустять, що теж, в принципі, вигідно Україні, тому що нам потрібна не тільки зброя, а й стратегічні матеріали, і все, що з цим пов'язане. Про те, що, в принципі, не проти республіканці та, в принципі, увесь Конгрес. Тому по військовій допомозі, я думаю, що допомога буде. Тим більше вони ж зобов'язалися підписати ці безпекові гарантії, яке, скоріш за все, буде підписане, бо всі країни G7 вже підписали, окрім Японії, до речі. І це означає, що чому зрушилось питання, тому що американці теж бачать, що європейці теж включаються в забезпечення безпеки на європейському континенті. А вони цього вимагали від європейців останні, 20 років. Тому, коли Трамп приїжджав і гримав на Меркель, де 2% ВВП для НАТО, це не позиція була Трампа, це позиція американської держави. Тільки у Трампа така манера спілкування, така манера ведення перемовин. Дуда, до речі, заявляв, що члени НАТО мають витрачати на оборону 3% ВВП. Я думаю, що на даний момент у них питань вже не буде, чому потрібно саме 3%, і будуть же ж виконувати. Подивимось, тому що поляки десь 4 витрачають, естонці теж 4 вже витрачають. Тобто країни, які близькі до Росії, витрачаються. А я не виключаю, що Трамп може вимагати і 4% ВВП. Він скаже, так чого? А чого ви не тратите? А чого ви не забезпечуєте себе? Це ж позиція американської держави, вони ж в 2004 році домовились, що країни НАТО будуть витрачати 2% ВВП. А країни європейські чомусь подумали, що це їх не стосується, вони там купували дешевий російський газ, перекинули всі витрати на американців. Це як, в принципі, яка позиція була, наприклад, яку сформулював Трамп і підтримує, в принципі, Байден, тільки вони про це відкрито не говорять. Як тоді Трамп формулював претензії до Мерки? Ангела, як так виходить, що ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів, а потім приходиш до нас і просиш захистити від них? А потім ще в Америці, він що продовжував говорити, вони отримують дешевий російський газ, їхні експортні товари стають дешевшими, вони експортують в Америку свої товари і в Китай. А за все це платить Америка. Щось тут не сходиться, знаєте, бухгалтерія. І цілком зрозуміло, чому не сходиться. І тепер вони будуть їх вимагати, знаєте, сплачувати борги. І в тому числі, оскільки у вас небезпека, давайте платіть більше. Це стара добра традиція американців, в тому числі змушувати європейців платити по рахунках. Так було, до речі, в 39-му році
коли почалася Друга світова війна, скільки британці просили їх, американців, допомогти? Довго просили. І коли там все веселіше пішло? Знаєте, коли пішло веселіше? Коли вони підписали Атлантичну хартію, яка передбачала що? Що Британська імперія на той час, ну, Британська імперія тоді існувала, віддає фактично в оренду американцям свої військово-морські бази в Атлантичному океані. От тоді щось справа пішла швидше і веселіше, тому що є конкретна вигода. Угу. Дякую за пояснення. Вся ця історія, коли НАТО, так би мовити, заворушилось, ми бачимо, що певна є ситуація, де говорять про війська НАТО, які будуть чи не будуть, але щось будуть, направлені в Україну, хтось підтримує, хтось не підтримує, хтось говорить, що це ймовірно, хтось говорить, що це неймовірно, але це є. І от питання, це позитив чи негатив для України, що ця тематика піднімається і така, яка вона є зараз, вона є. Тому що дехто каже, ну добре, це підтримка, підтримка морального духу, а дехто каже, ні, це не підтримка, тому що вони просто говорять і ніколи не відправлять. Навіщо тоді говорити? Ну, в дійсності ви праві, краще нехай Франція замість розмов про те, що війська надійшли, кращі мережі, старі літаки надійшли в Україну. Це більше користі в дійсності буде. Але сама в дійсності, якщо буде зброя і буде сам факт цієї дискусії, ну і від собі 2 роки тому дискусію про це запроваджувати війська НАТО на територію України чи не вводити. І при цьому хто би хто говорив. Франція – абсолютно русофільська країна, яка має пієтети перед російською культурою, перед Росією ще після наполеонівських війн. І тому, і ядерна держава, до речі, тому тут позитив в тому, що вони говорять, і те, що там дискусія вже є. Хтось за, хто проти, ну там же ж не диктатура, хтось проти, хто за, але я впевнений, що от країни, які межують з Росією, я думаю, що вони тільки за. От країни Балтії готові, хоч завтра, да, це робити. Впевнений, що Скандинави готові, та інші країни, які розуміють небезпеку Росії. Вони розуміють, що краще стримати Росію на території України, ніж потім це Росію вже бачити на території країни Балтії. Ну, це добре, що така дискусія, але краще би зброя, звичайно, швидше надходила. Це точно так. Є ще також цікава тема. Україна офіційно починає переговори із США та ЄС щодо відновлення авіаперевезень. Про це віце-прем'єр із відновлення, міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков повідомив. Поки що зарано говорити про якісь терміни, наголосив міністр, але українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як ринок працюватиме в умовах воєнного стану. Ну і тоді, коли ми чули про подібну новину і зараз, приводиться приклад Ізраїлю. На ваш погляд, реалістично, нереалістично, для чого це робиться? Можливо, це для того, аби там певним інвесторам щось показати. Можливо, дійсно таке реально зробити в тих умовах, в яких ми зараз є? Ну, дивіться, в Ізраїлі немає таких ворогів, які збивають літаки. Давайте будемо відверті. Тому я не думаю, що приклад Ізраїля тут адекватний. Ось. І є небезпека по всій країні. Я не бачу тут ніяких тут взаємозв'язків. Стосовно інвесторів, ну, слухайте, ну, які інвестори? Ну, інвесторам краще стабільне податкове законодавство, так? Їм повинна, вони повинні розуміти, що правоохоронні органи не будуть їх кошмарити, так? Тоді буде без всіляких літаків і так вкладатися гроші. Тому це ніяк не приваблює інвесторів і ніяк не сприяє розвитку економіки. Почули вас. Пане Тарасе, дякую, що приділили свій час, допомагали нашим глядачам зрозуміти ситуацію. Гарного вам вечора. Дякую, до побачення. Дякую. Тарас Загородній, політолог, долучався до нас. От маємо такі геополітичні пояснення з приводу того, що ми зараз бачимо з вами в новинній стрічці.
те, що безпосередньо відбувається. Ну і зараз є також цікаві свіжі новини, які також доповнюються, але ми все ж таки можемо певну інформацію вже сказати. В українське МЗС викликали апостольського нунція через висловлювання папи Римського Франциска про підняття білого прапора. Про це повідомили в МЗС України сьогодні. Тож будемо очікувати на результат того, що буде відбуватися. Я нагадаю, що папа Римський Франциск напередодні заявляв, що для України було б сміливим вчинком підняти білий прапор та розпочати переговори з Росією щодо війни. Слова понтифіка страшенно обурили відповідно громадян України, їх духовенство, політичних лідерів та навіть керівництво інших держав. Тож маємо от таку історію. Нагадаю, що під час інтерв'ю швейцарській телерадіокомпанії папа Римського запитали про його позицію щодо дебатів між прихильниками того, що Україна має здатися, і того, що це легітимізує дії РФ, яка вважає себе сильнішою стороною. Під час запитання інтерв'єр використав термін «білий прапор». І ось що відповів Франциск, цитую, «Я вірю, що ті, хто бачить ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори сильніше. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил. Слово «вести переговори» – сміливе слово, коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, тобі потрібно мати мужність домовитися. Папа також звернувся до українців із закликом не соромитися почати переговори, поки не стало гірше. Натомість Франциск пропонує вчасно домовлятися, шукати якусь країну, яка виступить посередником. У Ватикані швиденько почали пояснювати, що мав на увазі папа. Директор прес-служби Ватикану запевнив, що Франциск використав термін «білий прапор», запропонований його інтерв'юєром, щоб вказати на припинення воєнних дій та перемир'я, досягнуте за допомогою сміливості і переговорів. Понтифік не мав на увазі капітуляцію України. Ну і тут певним чином ми бачимо, ну, або це нерозуміння, або це достатньо серйозне розуміння, і тому таке впевнене висловлювання, що переговори – це не капітуляція. Чомусь всі від України хочуть, щоб вона пішла на переговори, при цьому до Путіна абсолютно ніяких питань паралельно щось не кажуть, не піднімають. Чомусь папа Франциск не згадав, що на Путіна виписаний ордер на арешт через крадіжку українських дітей. Чомусь він не згадав, що той же Навальний недавно помер, та ж опозиція. Чомусь він не згадав достатньо багато репресій, які відбуваються безпосередньо до будь-яких опозиційних сил в Росії та й людей, які просто виходять з білим плакатом. Папа Римський не хоче цього згадувати чомусь, вочевидь, є якісь причини. І хочу сказати, що сміливі переговори – це переговори в момент, коли півкраїни, точніше не півкраїни, а частину твоєї країни починають просто тероризувати, забирати територію, іншу частину країни обстрілюють ракетами, коли помирають звичайні люди, діти, батьки, які служать, не бачать своїх дітей, а дехто ніколи й не побачить. А папа Римський Франциск каже, що сміливі переговори потрібно. Ось така, знаєте, двозначна позиція або просто нерозуміння, що відбувається і хто такий Путін. Хоча насправді там і розуміти нічого, вся ця історія, не говорячи вже про 8 років, останні 2 роки безпосередньо після повномасштабного вторгнення, вона ж розставляє всі крапки над «і». Все те, що творила Росія на нашій території, той підхід, ті страти, зґвалтування, це ще недостатньо, аби от такі люди, як папа Франциск, зрозуміли, хто такий Путін, і що коли ти постійно цьому звіру будеш кланятися отаким чином, то нічого хорошого не буде. Так, вони там далеко, вони не відчувають цього, але карма така штука, яка працює, і вона буде працювати в будь-якому разі. Навіть коли ти вдаєш, що ти от сильний такий, що ти хочеш там якогось миру, але це
не істинна позиція. Істинна позиція – це вимагати справедливості, це вимагати озброєння для України, допомогти Україні боротися. Оце справедливість. А просто десь там сидіти і казати, що давайте говорити, давайте миритися, при тому, що одна людина нагло зайшла на твою територію, почала вбивати людей. Ну, чи здорова ця позиція? Я думаю, що кожен глядач дасть свою відповідь на це запитання. Давайте ще поговоримо про Росію, але, знаєте, з іншого боку, бо є хороші новини для нас, не дуже хороші для Росії. Прапор Швеції піднято біля штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Тож, країна офіційно стала 32-м членом військового альянсу після 200 років нейтрального статусу. Глава НАТО зазначив, що наступним синьо-жовтим прапором тут може бути український. А до того нагадаю, що після російського вторгнення в Україну 22-го року, 4 квітня 23-го року Фінляндія вступила в НАТО і стала 31-м членом альянсу. Нагадаю, що одна з цілей Путіна, коли він починав вторгнення, це не розширення НАТО. Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа. Они связаны с защитой самой России от тех, кто взял Украину в заложники и пытается использовать ее против нашей страны и ее народа. Повторю, наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня. Вітаємо з самозащитою, так сказати. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну спільний кордон з НАТО, НАТО з Росією був 1215 кілометрів. Після вторгнення спільний кордон НАТО з Росією став 2600 кілометрів, збільшення на 1385 кілометрів. Нові країни, що межують з Росією та НАТО, це Фінляндія та сьогодні Швеція. Ірландське видання Irish Examiner публікує прямомову та оцінку ситуації для Росії. Коли два роки тому президент Путін розпочав повномасштабне вторгнення, він хотів менше НАТО і більше контролю над своїми сусідами. Він хотів знищити Україну як суверенну державу, але йому це не вдалося. Рішення президента Владіміра Путіна віддати наказ про введення російських військ в Україну в лютому 2022 року спричинило перелом у громадській думці в обох країнах, і вже за три місяці вони подали заявки на вступ до найбільшої безпекової організації світу. Пан Путін стверджував, що розв'язав війну, принаймні частково, через розширення НАТО на схід у бік Росії, але це збільшило лави Альянсу. Лідери НАТО пообіцяли, що Україна колись приєднається до Альянсу, хоча майже, напевно, цього не станеться, поки триває конфлікт. Коли президент Путін розпочав повномасштабне вторгнення два роки тому, він хотів менше НАТО і більше контролю над своїми сусідами. Він хотів знищити Україну як суверенну державу, але йому це не вдалося, сказав пан Столтенберг. Тож, чому це погана новина для Росії? Членство Швеції завершує стратегічне кільце території НАТО навколо Балтійського моря. Тепер країна користується гарантією колективної безпеки Альянсу, статтею 5 його договору, яка передбачає, що напад на одного з членів Альянсу буде зустрінутий відповіддю від усіх. Церемонія підняття прапора відбулася в той час, коли 20 тисяч військовослужбовців з 13 країн розпочали навчання НАТО на півночі Швеції, а також у Фінляндії і Норвегії. Північні навчання є частиною ширших навчань під назвою Steadfast Defender 24, найбільших навчань НАТО за останні десятиріччя, в яких протягом кількох місяців беруть участь до 90 тисяч військовослужбовців, щоб показати будь-якому супротивнику, що Альянс може захистити усю свою територію від Північної Америки до кордонів з Росією. А тим часом президент Польщі Анджей Дуда під час свого візиту до Сполучених Штатів пропонує країнам-членам НАТО підвищити мінімальний рівень витрат на оборону з 2% ВВП до 3%. Я хочу запропонувати під час візиту до Білого Дому, і я буду говорити про це з усіма союзниками і Столтенбергом, щоб країни НАТО витрачали на оборону не 2%, а 3% від ВВП.
І це має бути рівень, нижче якого опускатися категорично не рекомендується. Дехто, згадуючи слова Трампа, пов'язує їх з збільшенням оборони НАТО, про яке ми з вами говоримо. Тоді заяви 45-го президента США Дональда Трампа обурили багатьох, і навіть були розбіжності в трактуванні цих слів. «НАТО було банкрутом, поки не з'явився я», – сказав Трамп на мітингу в конвеї «Південна Кароліна». «Я сказав, усі будуть платити. Вони сказали, ну, якщо ми не заплатимо, ви ж все одно будете нас захищати». Я відповів, точно ні. Я сказав, ви не заплатили, ви прострочили? Нібито відповів Трамп главі неназваної країни. Ні, в такому разі я не буду вас захищати, ба більше, я буду заохочувати їх робити все, що їм захочеться. Ви маєте платити за своїми рахунками». Також подібну позицію висловлював в тому числі і його радник. «Якщо президент Трамп буде переобраний, одразу після виборів я віддам усім те, що ми називаємо попереджувальним наказом. Я б, мабуть, сказав, що це те, до чого ми збираємося йти, щоб дозволити членам НАТО підготуватися і обговорити це питання в червні», – додав радник Трампа. Він припустив, що в майбутньому НАТО може стати багаторівневим альянсом, у якому деякі члени користуватимуться більшим захистом на основі дотримання ними основоположних статей Північноатлантичного договору. Тож давайте розберемося, про що насправді говорив Трамп. Згідно зі статутом Північноатлантичного альянсу, союзники беруть на себе зобов'язання витрачати на свої оборонні потреби не менше 2% ВВП. Однак у попередні роки лише деякі з них виконували ці зобов'язання, не вважаючи загрозу для себе скільки-небудь значущою. Будучи президентом США, Дональд Трамп неодноразово критикував уряди цих країн за те, що вони нехтують заходами зі зміцнення своєї обороноздатності, цілком покладаючись у цьому питанні тільки на Сполучені Штати. Тобто він не каже, що буде товаришувати з Путіним. Але ті, хто думає так, все ж таки можна сказати, що в такому випадку багато геополітичних експертів кажуть, що будь-які погрози Трампа щодо нефінансування України – це всього лише передвиборча історія. І його дії на пості президента можуть бути кардинально іншими. Про це говорить багато експертів. Якщо Трамп і дійсно хоче допомогти Путіну, то чому Путін не хоче його бачити в кріслі очільника Сполучених Штатів? И вы меня спросили, что для нас лучше. Вот я как тогда сказал, так и сейчас считаю, и могу повторить, Байден. Зазвичай лідери країн тримають нейтралітет, коли говорять про майбутні вибори в іншій країні. Оскільки давати симпатії одному з кандидатів – це ризик у вигляді іншого кандидата, який ці слова запам'ятає, і коли, якщо прийде до влади, то дипломатичні стосунки буде важко налагоджувати. Мені можуть заперечити, ось, мовляв, подивись на останню заяву Орбана про Трампа, він вже прямим текстом погрожує і каже, що не буде давати гроші Україні. Пряма мова. Він має дуже чітке бачення, з яким важко не погодитися. Він каже таке. По-перше, в українсько-російській війні він не дасть жодної копійки. Тому війна закінчиться, бо очевидно, що Україна не може стояти на власних ногах. Якщо американці не дадуть грошей і зброї разом із європейцями, то війна закінчиться. А якщо американці не дадуть грошей, то європейці самі по собі не здатні фінансувати цю війну. І тоді війна закінчиться. Орбан додав, що йдеться про те, що Америка не хоче фінансувати безпеку Європи. Але не забувайте, друзі, що ці заяви лунають в період предвиборчої гонки, і в реальності фінансово-військова допомога не працює як вентиль на трубі. Допомога, якщо і приймається, наприклад, на 1 мільярд доларів, то вона віддається у вигляді замовлення, наприклад, тих же снарядів, а вони можуть виготовлятися від півроку до року, а може і більше. Тобто допомога, яка була надана та оформлена до Трампа, може надійти і після його призначення, бо та ж чергова партія снарядів може бути просто виготовлена у 2025 році. І заборонити їх поставити до України буде важко, адже проплачувалось це у вигляді тої самої допомоги для України, але до призначення Трампа. Ну і щодо поняття «допомога». Насправді я б тут розділив питання на декілька критеріїв.
по-перше, гроші, по-друге, юридичне зобов'язання. Якщо з юридичним зобов'язанням все більш-менш зрозуміло, це я говорю про Будапештський меморандум, за умовами якого підписанти повинні дотримуватися і зберігати територіальну цілісність України, то от куди Сполучені Штати відправляють кошти? Я вже мовчу за обсягом допомоги по підрахункам відсотка від ВВП, США знаходиться далеко не на першому місці. Загалом Сполучені Штати надали Україні допомоги на суму близько 113 мільярдів доларів, тоді як Європа за цей час допомогла українцям на 81,1 мільярд доларів. Це дані на кінець 2023 року. Тобто на сьогодні Європа могла б спокійно обігнати в цій статистиці Сполучені Штати саме у кількості допомоги. Внесок Сполучених Штатів у допомогу Україні відносно власного ВВП склав 0,3% на кінець 2023 року. Тоді як Норвегія, Литва, Естонія та Латвія передають понад 1% ВВП. Тож міф про те, що Сполучені Штати такі бідні і нещасні і відправляють нам вже так багато грошей, ми його, очевидно, розвіяли, бо Норвегія, Литва, Естонія та Латвія відправляли понад 1% і не збідніли, а Сполучені Штати відправляли менше. І вже, бачите, стало такою болючою темою. А зараз повернемося до питання, куди Сполучені Штати відправляють кошти. Чи дійсно всі ці аж 113 мільярдів доларів прибули в Україну? Практична відповідь – так. Вона не буде показувати дійсно реальність, тому що реальність дещо інша. І ось яка сама. Завдяки величезним потокам боєприпасів до Києва Вашингтон заробив у 2023 році 80,9 мільярдів доларів від продажу товарів і послуг оборонного призначення та співпраці у сфері безпеки в рамках системи зовнішніх військових продажів – Foreign Military Sales. Експорт енергоресурсів зі США до Європи різко зріс. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що 90% американської безпекової допомоги Україні фактично витрачається в США, приносячи користь американському бізнесу, працівникам, громадам, зміцнюючи оборонно-промислову базу нашої країни. Цитуємо. Продаж і передача озброєнь розглядається як важливі інструменти зовнішньої політики Сполучених Штатів з потенційними довгостроковими наслідками для регіональної і глобальної безпеки, йдеться в заяві Державного департаменту. А тепер питання, чи захоче Трамп наносити збитки регіональній і глобальній безпеці Сполучених Штатів Америки? Звісно, ні. І ось вам і вся відповідь на питання, точніше слова Орбана про те, що Трамп не витратить ні копійки на Україну. Це політично-предвиборча маніпуляція. Тож, бачимо ось такі новини, і насправді ми їх будемо бачити все частіше, безпосередньо, все ж таки, ці слова про те, що Європа потрібно, щоб вона почала рухатися. Ці слова були почуті, ми бачимо, як цей рух вже в Європі почався, навіть от сьогодні, і не тільки сьогодні, останніми тижнями говоряться дуже активно про війська НАТО, які потрібно чи не потрібно відправити в Україну. Звісно, це дуже складне питання, і, скоріш за все, ніхто відправляти не буде, хоча в якоїсь мірі певний контингент, він потрібен, аби пояснювати, як працює та чи інша техніка. Але ну тут в розумінні військ НАТО, звісно, уявляється, що якісь регулярні війська входять на територію і починають там воювати з Росією замість України. Звісно, такого не буде, і про це також і Столтенберг сьогодні казав, але ця тема піднімається. І як сьогодні правильно зазначив політолог Тарас Загородній, що декілька років тому така дискусія навіть просто в думках би не виникла у європейських лідерів, а сьогодні вона виникає, і виникає от безпосередньо із Франції лунає. Є декілька, звісно, питань, і, можливо, і не декілька, можливо, багато. Дискусії – це добре, але потрібне озброєння, потрібна реальна допомога. Звісно, вона є, але ми дякуємо за те, що вона є, але потрібно більше. Більше і на вчора. І, напевно, на цій думці будемо завершувати цю нашу годину. Я вам, друзі, дякую, що впродовж 2 годин були з 24-м. Хочеться подякувати нашим захисникам, захисницям, ті, хто зараз бореться за Україну, кожному з нас, що ми все одне ціле, ми повинні це розуміти і працювати як один механізм. Тому, друзі, будь ласка, допомагайте нашим військовим за допомогою.
допомогою 24-го каналу, в тому числі. На екрані з'явиться QR-код, ви можете його побачити, відсканувати і допомогти фінансово нашим військовим наблизити допомогу чи зберегти чиєсь життя. В студії працював Владислав Новіков, поза кадром вся команда 24-го. Дякую, що були з нами. Тихої та спокійної ночі.